Я собі так ходжу по парку, гуляю і дивіться, бачите, парк невеличкий. Тут люди ходять, а тут вночі приходять собі кабани деякі цілою родиною. І подивіться, що вони поробили. Вони все порили. Бачите? Порозривали, видно, вони коріння собі їли чи що. Все порозривали, порозривали. Їх треба на поле, щоб вони замість трактора орали землю. Дивіться, як порозривали. З корінням прям. І тут, а ми йдемо з чоловіком, дивимося, думаємо, що це таке. То кабани. То кабани. Дивіться, був мороз і горіх обмерз. Бачите? Але нічого, вже випустинове листя. Ось так поодмерзав. Недалеко від нашої хати є галявина. І дивіться, що ми тут знайшли. Бачите? Полуниці. Не знаю, чи вони виросли, але квітнуть вже полунички. Вон там які великі, всюди. І це така от ціла галявина. Буду на неї навідуватися. Може, ще й тут поїмо полуниці. Ой, бачите, скільки? Але так вона в траві вони. Може і не почервоніють, але побачимо. Напевно, тут був чийсь город колись, потім закинули, і тут, бачите, росте полуниць. А на рахунок кабанів, то одного разу мої діти пішли гуляти. Біля хати буквально 2 метри. Тільки вийшли, дивляться, а там табун кабанів іде. Тато, мама, і багато маленьких кабанчиків. Вони так тікали, ви собі не уявляєте. Уявіть собі, якби кабани напали. Прямо біля нашої хати. В центрі міста, фактично. А незабудки такі гарні, такі сині. Ой, як гарно все цвіте. Дивіться, який я червоний каштан побачила. Гарний. А може не каштан? Ну, подібне на каштан, бачите? Такі квіти цікаві. От. Гарні. Мої глядачі питалися мене, як мій город. І на городі майже нічого не росте. Зато я на балконі собі розвела, бачите, купила виноград. Тут є рожевий, ні, червоний і білий. Тут в мене огірки тільки повилазили недавно. Буду потім розсаджувати. Помідори, бачите, така розсада. Вже трошки росте. О, тут є помідорчики. Дивіться, он, бачите, зелені. Малесенькі помідорчики виросли. Тут ще маю купу огірків. О, порозсаджую їх. Ну, зараз піду, що вам на город покажу. Що з цього літа майже нічого не росте. Це наша поляна перед хатою. Тут, хто пам'ятає, ми посадили агрус. Червону смородину. Тут, бачите, у мене щавель росте дикий. Я постійно збираю щавель на суп. Посадили ми малинку тут. Ось вона виросла. Декілька кущів малинки. А осінню тут ростуть опеньки. Пізньою осінню замість щавля ростуть опеньки. Це в мене таке перед хатою. Але ця сливка, ренклот, вже пустила листя. А так виглядає зараз мій город. Бачите, як там гарно всі дерева вже розпустилися і майже закрили той задній вид. Тут ми трошки почистили. Тут у мене кабачки ростуть. Тільки-тільки почали кабачки вилазити, бачите? Ледве-ледве десь вилазять. Дуже мало. Тут наша грушка. Тут яблунька. Не знаю, скільки буде яблучок, але бачу, що ось є одне маленьке яблучко, тут два, не знаю, тут ще одне є, ось бачите, то вже маєте 4 яблучка і не знаю, більш не бачу, більш не видно.
Тут смородинка, бачите, яка вже велика. Скоро буде вже синя смородинка. Оцей другий кущик, я цього року його пересадила на інше місце, і тут не дуже багато смородинки, але нічого, буде. Вишенька, я нарахувала 7 вишеньок. Малина, один кущик, той, що в мене під хатою ріс в Україні, то спасла його, може ще десь потім пустить. Так, отам парканчик, бачите? Попри парканчик горох. Вже такий досить великий горох. Абрикоса, але нічого, з тої абрикоси не буде цього року, бо змерзла. Там далі біля паркану черешня. Тут слива. Там пару фасолин. І тут я посадила помідори, але бачу, вони такі ще нещасні. І огірки також нещасні. Так що ще нічого нема, не знаю, чи щось буде. Тут у мене кущ сонечки, петрушка з бур'янами, редиска, ми її постійно їмо. Вон там щавель виріс. От щавель. І руколи. Пару кущиків. Ото весь мій такий город, бачите? Так що наразі нема чим похвастатись, тому що нічого майже не росте. То було жарко, то було холодно, то був мороз. І ось такий мій город. Кому цікаво було подивитися, так він виглядає. Тут, хто пам'ятає, я розповідала, що я посадила кущ жовтої малини. Тут кущ червоної смородини. Тут два кущі невеличких червоної малини. І там навіть маленького агрусу і не видно. Ось тут, десь тих бур'яна. От, маленький агрус. Не знаю, подивимося, що тут буде з нього. Може, щось і буде. Ну і все. Отакі-то у нас справи. Ага, там вже далеко, вон, бачите, виноград. Він у нас замерз був, але нічого, бачу, що листочок є. Може, щось і буде.